Вакансії військових частин, розміщені на робота.ua, віднині публікуватимуть на єдиному порталі вакансії Державної служби зайнятості, повідомляє Міноборони. Ці вакансії пропонуватимуть безробітним людям у кожному регіоні України. Як зазначили у Міноборони, насамперед це стосується небойових спеціальностей, які забезпечать повноцінне функціонування та підтримку у тилу. У подальшому буде здійснюватися підбір та професійне навчання кандидатів на спеціальності під замовлення Сил оборони.